6 років роботи, 125 кілометрів водопроводу та майже 13 тисяч мешканців Дніпропетровщини з питною водою. Водогони проклали у найвіддаленіші села області. Такий результат співпраці обласної влади та швейцарсько-українського проєкту «Деспро». Ми разом з проєктом «Деспро» в Солонянському районі відкрили першу свердловину для того, щоб люди отримали воду. І там була бабуся, яка там почала плакати. Вона казала, що вона 61 рік вже живе в цьому селі, і вперше за цей 61 рік в неї вдома є вода. У Дніпропетровській області реалізовано за 30 водних проєктів. Їх загальна вартість – майже 52 мільйони гривень. Левову частину профінансували обласним коштом і зусиллями громад. Деспро інвестувало 20%. Швейцарці зазначають, з 8 українських регіонів учасників проєкту Дніпропетровщина була найактивнішою. В даному конкретному регіоні ми бачимо конкретні успіхи, конкретні результати. Бачимо, що самодостатньою стає система водопостачання. Бачимо, що її менеджмент значно поліпшився. Черговий етап співпраці Дніпропетровщини та Деспро на цьому завершується, але учасники сподіваються на продовження роботи. Лідія Дмитрашко, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий».